Вибачаємося за перервання трансляції. У нас знову падає канал інтернету. Зараз ще раз візьмемо, щоб розпили повне інтерв'ю і щоб розходило цього нашого співробітника Спіна ТВ. Це буде якраз 4 ранку, тобто вони заважали підніматися вгору і почали працювати якраз вгору. Вони виїхали машини, тушки стали розширювати цей майданчик будівельний під ялинку. Це не тільки були міліціонери, це були ще якісь організовані? Ну, вони, як ця наша благоустрій наш, але деякі з них були спортивні костюми. Благоустрій не працює спортивні костюми. Вони розширювали територію під забудову. А так як люди були сьогодні зі, то на горі нікого майже не залишилося і з'явилися такі провокації. А цей час з гори почали заїжджати ще одна машина, на якій везли частину від катка. Це велика бутка була, що я. Коли люди побачили, що там так само зверху, вони все кинули, побігли нагору. І от цей час так трапки стали вже спиною до стелу, до цього. І вже серед них були провокатори, бо жінки, які там працювали, то ми бачимо, що є незнайомі люди, і в руках у них металеві крути або дерев'яні палки. Коли машина з будки рухалась згори, вони почали кидати в цю машину ці палки і палки. І ще до цього моменту міліція одним кордоном відгородилась від Хрещатика, іншим кордоном відгородилась від інституції. Тобто люди залишилися в трикутну, з трьох сторон не було оточено. Тут стоять з одного боку забори, ялинки, з двох боків повний кордон міліції. Залишався тільки верхній вхід від готелю. І оцей момент, коли почали кидати палки, з цього верхнього входу пішов ОМОН. Його було дуже багато, він швидко заповнив всю площу і почав людей стіснути до середини, до цього пам'ятника спускати. Ну, там всі були, там жінки всі були. Єдине, що вони чекали палатку. Палатку не прийшли, але людей до середини стали штовхати. Хватали окремих людей, видергалися, кидали палками і тягнули їх до своїх заходів. Всередині їх було настільки багато, ну я не знаю, деякі сотні. І вони вжали просто кільце і туди просто витягували цю хлопці, тягнули. Люди падали по сходах, по вниз, розбиті голови були, все. А вони ще ногами їх били. От. І кинули там, ну ще не менше дві було цих шумових гранати. Да. Ну, потім там так само жінка знаходилася. Я вночі відвозив жінку, їй вдарили 22 палиці від цієї. І зробили зачистку, і ну, навіть якщо людина просто там казала, що я в себе хожу, все одно на їх палками підганяли. Ну і потім вже ністи не чіпали, правда, да, камери не чіпали. І не чіпали оцю палатку, яка була і потім знизу вгору від цього Хрещатика почали розганяти людей. Вгору вони розганяли аж до цього, до адміністрації президента, а по Хрещатику до готелю Дніпро. Хлопці бігли, за ними гналися, вони бігли по Хрещатику, сховалися в готелі, туди зайшли тітушки і їх потім адміністратор виводив. Да? Тобто там, ну дійсно, вони повну зачистку зробили Хрещатик, а в декілька напрямках, ну ще не менше на квартал. Ну, багато було мовно, тобто, ну, я не знаю. Говорили в основному на російській мові, всі говорили на російській мові, єдиний керівник говорив на українській мові. Була такий момент, там люди почали, ну, але ж це вільна країна, тобто свобода, все, він каже, буде вам, на українській мові, буде вам свобода, як ви потрапите до Європи. Тобто, щось таке йому грозався.
Ну, сьогодні ми вже відшукали людину, яка, да, був такий момент, коли люди спробували відійти через підземний перехід, а там була засідка. Тобто він кричав, що заганяють їх підземний перехід, ми сьогодні відшукали цю людину, яка кричала заганяють їх підземний перехід. Тобто, ну, вони обложили по повній програмі. Вони це вже якось реагували, зранку виходили на зв'язок. Я не знаю, хто там як реагував, але я поки що тут збирались люди тут, ті, що постраждали, це на заклики Руслана. І щонайменше 35, ну, по нашій інформації, 35 людей відвезли до відділку, 5 з них забрали в лікарню, 30 людей по черзі випускають за райвідділку Шевченківського, туди там зараз стоїть та спішка. Тобто, ну, поки що, ну, з'ясовуємо взагалі, скільки було постраждали, щоб не зрозуміло. Ну, і страшно, і важко, і я не знаю. На коли ви будуть якісь збори до Генеральної Ради, щоб якось збори ще зумувати ситуацію і плани збудувати? По-перше, що ми мали зараз зробити, що ми вже зробили, ми зорганізувалися знову. Тобто зараз наразі працює медицинський пункт, працює пункт прийому їжі, юридична допомога і інформаційний центр. Все це працює. Тут з'явився мітинг, проходить стихійний. Ну, наступний крок, це ми маємо якось звернутися, мобілізувати киян, щоб вони сюди вийшли. Ну, а далі вже залежить від того, які у нас, ми побачимо, скільки ми збирали людей, може будемо приймати якісь рішення. Але ну, ми маємо сьогодні зреагувати, бо такого, ну, це не можна. Дякую за інформацію.